В ефірі підсумковий випуск новин на телеканалі М-Студіо. У студії Михайло Щоголєв. Вітаю. Сьогодні у випуску про таке. Свідки розповідають, судове засідання, гуцульська бринзя, фестиваль вівчарів, нова вершина, підкорили гору Петрос, драйв та шалені емоції, крос-кантрі на Хустщині. На сході України минулої доби поранений один український військовослужбовець. Окупанти порушили режим припинення вогню 9 разів, повідомляє прес-центр Об'єднаних сил. Бойовики знову застосовують озброєння, заборонене Мінськими угодами. Зокрема, біля Верхньоторецького стріляли із міномета калібру 82 мм, гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів. Два обстріли зафіксовані поблизу Лебединського із мінометів калібру 120 мм, ручних протитанкових гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Ціна на природний газ для населення у вересні може бути знижена на 115 гривень за 1000 кубометрів порівняно із ціною ресурсу у серпні. Про це сказав голова Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг Андрій Герус. Згідно з останньою інформацією, ціна газу для населення у вересні буде знижена приблизно на 115 гривень за 1000 кубічних метрів. Таким чином, за останні 5 місяців зниження ціни на газ для населення становить близько 30%, сказав Герус під час засідання Погоджувальної ради парламенту. Начальницю головного управління Держгеокадастру на Закарпатті звільнено із посади. Про це повідомила прес-служба Закарпатської обласної держадміністрації. Наказом Державної служби України з питань геодезії, картографії та кадастру від 3 вересня, відповідно до пункту 3 частини 1 статті 83 і статті 86 Закону України про державну службу, 6 вересня 2019 року звільнено Мельничук Світлану Сергіївну із посади начальника головного управління Держгеокадастру у Закарпатській області за угодою сторін, йдеться в повідомлення. На Мукачівщині у ДТП загинула людина, травмовані ще шестеро. Аварія сталася у неділю близько 10-ї години ранку неподалік селища Чинадієво. Як попередньо з'ясували в поліції, 40-річний водій Деоланос, мешканець Сваляви, який їхав в напрямку Мукачева, виїхав на зустрічну смугу руху і зіткнувся із Шкодою Октавія. Свалявчанин загинув на місці. Його дружину і 35-річного пасажира, жителя Львівської області, із тяжкими травмами госпіталізовано до Мукачівської районної лікарні. В іншій машині постраждали 27-річний мукачівець, який був за кермом, його 26-річна дружина, а також вагітна 34-річна жінка та її 3-річний син. Транспортні засоби помістили на спецмайданчик поліції. Точні обставини автопригоди ще встановлюють. Сьогодні у залі Мукачівського міськрайонного суду продовжили розгляд у справі щодо вбивства Михайла Глеба. Допитували свідків, зокрема, чоловіка, в машині якого був знайдений один із ключових доказів. Більше розкажуть наші журналісти. Розгляд справи щодо вбивства Михайла Глеби продовжили сьогодні. У залі суду допитали одного з ключових свідків – таксиста, який у ніч убивства нібито підвозив обвинуваченого Бішка та його батька. Приблизно десь 10 час мені подзвонив домофон. Жона підняла домофон, сказала, що я відкрила йому двері, я вийшов на площадку і увидів, як Едгар піднявся по лестниці. Я зрозумів, що треба, він казав, що йому треба знайти тата помочі знайти. Я сів в машину, ми поїхали в Подоріна. Подоріна. Пам'ятаєте адресу? Адресу не пам'ятаю, лише з Руської вулиці. Якщо з Руської вулиці, перший поворот наліво, я його на тому повороті залишив. Я се потім вернув у Дельфін, попробував двері були відкриті, вийшов сторож. Я сторожа запитав, чи немає дядя Славі. Він сказав, що я дядя Славі прийшов, я йому сказав, що Едгар шукає. Дядя Славі не хотів, то я його забрав, ну, так, сказав йому, що пойте Едгар, буде своє. Я його забрав і сів у машину, ми поїхали у Подолі. Там, де залишив Едгара, Едгар сів у машину і ми поїхали додому. На минулих засіданнях вже повідомлялося про докази, які начебто доводять провину обвинуваченого. Один із них – килимок з автотаксиста, на якому знайшли кров, у якій міститься ДНК убитого. Наголошували під час засідання на самому процесі вилучення килимка та переконувалися у правильності дій слідчих. Будь ласка, по питанню Поврика. Перший раз вас через кілька часу оглядали автомобіль? Я не пам'ятаю, приблизно може зіщерифтувати, не багато. І тоді жоден протокол, який складався, ви щось підписували? По поводу коврика? Так. Ні, просто оглянули візуальну машину, сідушки, коврики, під ковриками, все нормально, і я поїхав. Потім через деякий час, 4 дні чи 5, не пам'ятаю,
слідчий мені передзвонив, що треба їм коврик. Я приїхав, подзвонив слідчому, слідчий сказав, що пару минут почекай, бо немає експерта. Експерт під'їхав, коврик витягся з машини, подивився, стряс його, подивився, сказав, що там річ немає, забив його і послав його в кульок. Також сьогодні обирали міру запобіжного заходу для обвинуваченого. Керуючись статтями 331, 372, 376 КПК України, суд постановив клопотання прокурора задовільнити, продовжити строк тримання під вартою до 7 листопада 2019 року включно. І вже 19 вересня відбудеться наступне судове засідання. У Ракошині Мукачівського району жінка вбила чоловіка і сама викликала поліцію. У неділю ввечері 32-річна жителька селища зателефонувала за номером 102 і сказала, що знайшла тіло чоловіка у підвалі. Однак поліцейські на місці встановили, що жінка мала конфлікт зі своїм 42-річним чоловіком, під час якого вона вдарила його ножем у груди. Знаряддя злочину, ніж, вилучене. Поліція розпочала слідство за умисне вбивство. Жінку затримали. Їй загрожує ув'язнення на строк від 7 до 15 років. В Ужгороді затримали 20-річного хлопця, який продавав наркотики через месенджер Telegram. Він одночасно був оператором каналу і робив так звані «закладки», повідомляє відділ комунікації поліції Закарпаття. Затримали його поліцейські відділу боротьби з наркозлочинністю під час отримання чергової великої партії наркотиків. Суд взяв його під варту із можливістю внести заставу. У справі щодо збуту наркотичних препаратів триває досудове розслідування. У Мукачеві притягнуть до відповідальності батьків за неналежне виховання дітей, які підпалили траву біля школи. Пожежа сталася 7 вересня на вулиці Росвигівській, на території школи номер 13. Муніципальні інспектори встановили, що підпал скоїв учень 3 класу цієї школи. Під час бесіди із палієм та його матір'ю виявилося, що на підпал хлопця підбурив учень 5 класу. Обидва визнали свою вину. Інспектори патрульної поліції згодом встановили, що батьків обох школярів уже притягували до відповідальності за неналежне виховання дітей. Тепер їх знову за це оштрафують. Розібраний мотоцикл намагалися незаконно провести в Україну. Спробі його перевезення завадили сьогодні вночі прикордонники Чопського ЗОНу. Під час огляду мікроавтобусу «Мерседес», який їхав в Україну через пункт пропуску «Малий Березний», у прикордонників виникли сумніви щодо багажу, тому вони вирішили поглиблено перевірити транспортний засіб. У результаті в багажному відділенні знайшли розібраний мотоцикл «Сузуки». Раму і двигун обгорнули в декілька шарів поліетиленової плівки та помістили серед особистих речей. Відповідно до вимог чинного законодавства, мотоцикл вилучено співробітниками фіскальної служби. Сума його оцінки наразі встановлюється. Із розмахом пройшов фестиваль «Гуцульська бриндзя-2019». Як символ закінчення важкої праці вівчарів, відкриття свято розпочалося із відкриття барбениці зі свіжою бринзою. Після цього до амфітеатру «Буркут» пройшла колоритна процесія із представників кожного населеного пункту Рахівщини. Офіційний початок святкування ознаменували привітальним концертом на вершині. Зранку біля Рахівської міської ради зібралось багато людей, як місцевих, так і запрошених гостей в очікуванні свята. Відкриття фестивалю ознаменувалось приїздом вівчарів на святково прикрашеному возі. Що ви привезли до нас, ну, окрім, звісно, хорошого настрою? Ай, ми маємо тут бриндзю, таку добру. Оту масну. Оту масну. Оту жирну. Красну таку, віть, яка жовта. Традиційно початок вересня щороку проводиться гуцульський фестиваль, ярмарок «Гуцульська бриндзя». Сьогодні в Рахові велике культурне свято. Традиції Гуцульщини мають глибоке коріння. Ми пам'ятаємо і шануємо свої традиції. Рахівщина – це гуцульський край. Ми гуцули і цим пишаємося. Право відкрити і першому скуштувати бринзу надали Ігорю Бондаренку, після чого поласувати молочним продуктом зміг кожен гість, що знаходився поруч. Почала свій рух яскрава хода, де кожен населений пункт Рахівщини представив свій традиційний народний колорит. Ми сьогодні відповідаємо за колективи, за концертну програму так само і будемо брати участь у святі. Хода розтягнулась на все місто і завершилась в парку «Буркут», де відвідувачів уже чекала привітальна промова на сцені. А поки гості свята дивились театральні вистави, журі фестивалю оцінювало підготовлені до ярмарку садиби і святкові столи. Слава Ісусу Христу, панове гуцули!
Сьогодні вас всіх щиро, гостинно вітає Гуцульська Рахівщина. Будуть садиби з цілого району, 19 сільських рад, і в журі буде оцінювати по відповідних номінаціях. Оцінювали садиби в 7 номінаціях, таких як «Найкраща газдай-газдиня» і «Найсмачніші гуцульські страви». Всі населені пункти, що взяли участь у змаганнях, привітали почесними грамотами від народного депутата Василя Петьовки. Василь Васильович Петьовка з 12-го року вже активно приймає участь, сприяє проведенню цих мероприємств. Тому сьогодні з кожної громади територіальної чи сільської ради люди отримують подяки від Василя Васильовича Петьовки. Ну і найкращі побажання, я їм кажу, ще раз подяка за те, що вони роблять. Юрій Юрійович, дозвольте мені від імені Василя Васильовича Петьовки подякувати вам за активну участь. Ми приймаємо для того, щоб наконець-то у нас розвивався туризм. Дай Боже вам усього найлучшого. Ми дуже раді вас бачити у нас на Гуцульщині, у нас на Рахівщині, тому що ми продовжуємо наші традиції наших предків. Зрештою, голову Закарпатської держадміністрації запросили до запалення ватри. Для всіх охочих відкрили святкові столи і садиби. До фестивалю гуцульської бринзи готувалися не тільки місцеві. Стронгмени провели чергове змагання, влаштувавши для рахівчан цілу виставу. У 5 вправах за звання найсильнішого змагалися 9 атлетів. В Рахові під час фестивалю «Гуцульська бринзя» відбулися і Григорян за підтримки народного депутата України Василя Петьовки. Ведучим і головним рефері змагання був Василь Вірастюк – людина, що збирає натовп лише однією своєю присутністю. Ідея проведення турніру виникла буквально 2 тижні тому. Фактично, можна сказати, спонтанно. І хочу ще раз сказати, що відбувається за підтримки Василя Петьовки. Ось, за це ми їм дякуємо. Деколи в нас бувають ось такі фактично спонтанні турніри, ми до них завжди готові, завжди є спортсмени, які готові виступати. Цікава подія для нас, ми займаємося спортом, цікаво було відвідати, подивитися на людину, легенду. Якщо подивитися на Петра Вірастюка, я давно захоплююся його, дивився раніше, як він там перетягувався, як змагалися. Було дуже цікаво. Зараз хоч подивитися, як будуть наші земляки змагатися. До сьогоднішнього змагання стронгменам підготували 5 вправ. Тайрфліп, логліфт, колесо Конана, крусіфікс 12 кг та підіймання кулі 90 кг на плече на рази. Незмінними суддями були стронгмени Назар Павлів та Роман Зажирко. Знаєте, про це трошки довше розказати. Є певний принцип написання програми турніру. Саме головний принцип такий, що вони не повинні бути вправами однаковими. Тому в кожному турнірі прописуються вправи таким чином, що це повинно бути і швидкість, і витривалість, і верхній плечовий пояс повинен працювати, і також м'язи тіла, нижньої частини тіла. Вагова категорія у нас від 95 і 110 присутні у нас спортсмени, і навіть є декілька спортсменів 110+. Тож сьогодні буде досить так цікаво, насичено і потужно. В змаганнях взяли участь 9 атлетів. Під час справ вони показували хороші результати і йшли майже на рівних. Тим не менш, всі спортсмени були впевнені в собі і не збиралися опускати руки. На жаль, тільки ці учасники змогли бути у формі на сьогоднішній день. Дуже багато чемпіонатів, дуже насичена програма наших виступів, кубків. Був проведений чемпіонат світу у Хусті недавно. І от ми просто змогли зібрати таку кількість спортсменів в даний момент. Я змагаюся сьогодні за титул Ігри Горців. Постараюся показати максимальний результат. Можу додати те, що в мене 14 вересня буде найсильніша людина України, до якого я відібрався. Ці змагання приїхали одні з самих сильних суперників. Декілька людей попали також зі мною на найсильнішу людину України. І змагатись ми будемо до кінця. Всі потенційні спортсмени, суперники мої, всі в гарній формі. Ми кожен раз з ними виступаємо в місті. Не можу сказати, не можу очікувати від них, що вони можуть видати кожен раз.
кінці змагань пройшов підрахунок балів, за результатами якого перше місце зайняв чемпіон з Хусту Денис Бережник. З невеликим відривом від нього на другому та третьому місцях опинилися Руслан Петруня з Києву та В'ячеслав Антохін з Вінниці. Всі інші стронгмени запевняють, що непризові місця – лише тимчасовий результат, і вони і надалі продовжать брати участь у змаганнях і боротися за перемогу. Завершився фестиваль «Гуцульська бринзя» грандіозним концертом за участі зірок вітчизняного шоу-бізнесу. Хто розважав гостей дійства – у сюжеті далі. Голосні трембіти скликали рахівчан та гостей міста на традиційний фестиваль гуцульської культури «Гуцульська бринзя». Скуштувавши сиру уже увечері, відвідувачі могли насолодитися запальною музикою. Іван Пилипець, Світлана Весна, Оксана Романюк, гурт «Будьмо», кавербенд «Голден Войс» та інші робили цей вечір яскравим та незабутнім. Не забудьте наш літо, солода пора, нас покликали трембіти до синевира. Синевир, Карпатське море, в нім бринить кришталь, рідні гори, синьо гори, щастя і межа. Артисти розважали гостей до пізної ночі. Танці, співи, святкова атмосфера. Байдужим не залишився жоден відвідувач і учасник заходу. Дуже сподобався, я дуже задоволений. Дякую пану Василю Петьовці, дякую Ігорку Іванківу за таку прекрасну організацію. Я щаслива людина, що я можу побувати і поспівати для таких прекрасних людей. Ми тішимося, що ми другий рік поспіль в Рахові на фестивалі «Гуцульська бринза». Тішимося, що маємо таких добрих друзів, як Ігор Іванків, як пан Василь Васильович Петьовка, які не зраджують українським традиціям, вірять в молодше покоління, майбутнє покоління, роблять такі масштабні фестивалі, грандіозні фестивалі. Рахів – це Гуцульщина, це тут народжувалися традиції, зберігаються до сьогодні. Тому все класно, наше Закарпаття найкраще у світі. Люблю, шаную і нехай так буде завжди. В Ужгороді з'явилася міні-скульптура, присвячена закарпатському кіфлику. Це уже 42-га маленька скульптура в обласному центрі. Як розповів туризмознавець Федір Шандор, кіфлик є символом Святого Мартина. Їх пекли у холодний період, коли уже робили леквар зі слив. У Франції робили каштанове варення і подавали до свята Святого Мартина. Тим більше, що у нас Святий Мартин визнавався у всіх регіонах Закарпаття, тому кіфлик зайшов, розповів Федір Шандор. Авторами скульптури є Роман Мурник і Степан Руснак. Закарпатські лісівники підкорили чергову вершину «Двотисячник». Своє сходження на гору Петрос приурочили до Дня працівника лісового господарства. Піднімалася на висоту понад 2000 метрів і моя колега Світлана Комлєва. Повз чорничні зарості та ялинові ліси на висоту 2020 метрів над рівнем моря. Чергову вершину «Двотисячник» цього року вирішили подолати закарпатські лісівники. Своє сходження на гору Петрос приурочили до Дня працівника лісового господарства. Уже стало так умовно традицією, вже третій рік. Напередодні святкування Дня працівника лісу лісівники області збираються на вершини Карпат. Двотисячники для того, щоб, як то кажуть, і подивитися, що робиться у сфері лісового господарства, і таким чином привернути увагу і громадськості, і лісівників до тих проблем, які стоять перед лісовим господарством, будемо казати, Карпатського регіону. На сьогодні ми мали можливість подивитися прекрасні насадження до полонинських хребтів. На чолі колони – жовто-блакитний прапор. Так само, як об'єднує він усю Україну, цього дня національний символ згуртував усі лісгоспи Закарпаття. Завжди треба організовувати такі виходи на природу, як зараз. Ми так само у своєму колективі це робимо, тому що життя дуже коротке, а людина побудована жити колективним принципом. Традиційно підкорювати вершини двотисячники лісівники започаткували ще торік. Першою стала Говерла, згодом піп Іван Чорногірський і нарешті Петрос. Чорногірський хребет, він найвищий у українських Карпатах. Однак по красоті, як ми можемо казати, дивитися, воно в принципі не відрізняє. Карпати українські, вони красиві по-своєму у різних куточках.
обговорили лісівники і спільні проблеми. Ну, одна з проблем – це сміття. Стараємося робити рекреаційні пункти, для того робимо бесідки, місце збору сміття, такі є місця, залишаємо мішки, аби турист не міг за собою не носити, а там залишав, а потім лісова охорона ходять і все забирають. І зараз стоїть таке гостре питання, оці цінні, будемо казати, біоцинози гірські зберегти. І, в принципі, незважаючи на те, що оці біоцинози не належать до сфери лісового господарства, але лісівники опікуються, будемо казати, приполоненими лісами, пралісової екосистеми, для того, щоб, в принципі, зберегти оті унікальні речі, які гармонійно компонують з цією екологічною системою Карпатського регіону. За словами лісівників, у майбутньому вони планують повністю відмовитись від суцільних рубок у Карпатах, а також активніше займатися побічним користуванням лісу. На сьогодні ми починаємо потихеньку розвивати, це вже практично 2 роки зараз ми зайнялися цим питанням. У нас з'являються, скажімо, пасіки в деяких підприємствах, де ми маємо реалізацію меда. У нас у багатьох підприємствах на сьогодні є форелеві рибники, де ми вже готові реалізувати форель для населення. Сьогодні ми запустили виробництво карпатського чаю, тобто є відповідний набір трав, який вирощують на наших підприємствах, є відповідне обладнання. Ну, а головне завдання для галузі – збереження лісових багатств краю, ну і, звісно, підкорення нових вершин. Драйв та шалені емоції. У селі Іза відбулися змагання із крос-кантрі. Ризиковані стрибки і невдалі приземлення, безкомпромісні перегони на трасі серед майстрів і аматорів бачили і журналісти М-студіо. Гучний рев моторів, перехоплений погляд у глядачів і доза адреналіну для спортсменів. 8 вересня у селі Іза Хустського району пройшов 3-й етап чемпіонату України з крос-кантрі. Учасниками заходу було близько 40 спортсменів із різних куточків України. Це проходить в рамках Федерації мотоциклетного спорту України дані змагання. Вони є включені в календарний план спортивних заходів України, затверджені Міністерством молоді спорту України. І це проходить 3-й етап чемпіонату України з кантрі-кроси. Учасниками змагань були представники різних класів – Open, клас 150, діти і аматори. В офіційних змаганнях мотоциклетного спорту можна брати участь до 51 року. Але є досвідчені спортсмени, майстри спорту, яким за 51. Вони входять до класу ветерани. Якщо клас аматор, клас Open і клас 150 їде 1,5 години часу, то клас ветеран і аматор, і 85, їдуть 60, тобто 1 годину. У них скорочений час. Траса завдовжки 9 кілометрів коло. Крім крутих підйомів, учасники мали здолати ще низку перешкод, які були створені штучно. Це і колеса, скати, колоди, болото. Саме тут спортсмени здатні показати свою майстерність. Коли перший раз до мене підійшли організатори, це Пасулька Михайло і другі тут організатори, спортсмени, які тут знаходяться у селі Іза, і запропонували провести тут на цьому ареалі зробити трасу з кантрі-кросу. Коли я приїхав сюди, вона мені зразу впала, як кажуть, в око, тому що тут гарний рельєф, гарний під'їзд до траси, є де розмістити глядачів і є де розмістити спортсменів. Найбільша складність у подоланні дистанції для кожного спортсмена індивідуальна. Найскладніше старт у цьому спорті, коли багато спортсменів один коло одного стоять і починаємо газувати. І тоді щось таке чувство у людини, що тепер усіх треба догнати. Мотоциклетний спорт не з дешевих, як у організації заходу, так і для самих учасників. Одне тільки обслуговування мотоциклу потребує чимало інвестицій. Найскладніше – це обслужити сам мотоцикл, заплатити за бензин, за перевозку. Ні для кого не секрет, що мотоспорт є одним із найекстремальніших і травмонебезпечних. Це трохи небезпечний вид спорту, але не настільки небезпечний, як, наприклад, лижний спорт або щось інше. Так що кожен спортсмен застрахований, звичайно, у нас є швидка допомога, є пожарна машина. І, звичайно, все зроблено таким чином, щоб унеможливити якісь травми.
Щодо вибору переможців, то тут судді чітко керуються регламентом змагань. Першість отримає той, хто подолає більше кіл за визначений час. Стосовно чесності боротьби, з цим проблем немає. Суддівська колегія практично сформована так, що у нас по трасі всюди є судді, які дивляться за те, щоб не було зрізок в тих містах, де можливо було якісь зрізки траси, щоб мати якусь перевагу, або що, всюди стоять судді. Перегони видалися й справді видовищними та запеклими. Але для спортсменів азарт та адреналін – це головне. За це і люблять мотоциклетний спорт. Такими ми побачили новини 9 вересня журналісти телеканалу М-Студіо. Завтра розповідатимемо про таке. Підвищення тарифів. Мукачівці платитимуть більше. Інфекційні захворювання без кордонів. Допомога із Угорщини. Цим завершуємо. Хороших вам новин. На все добре.